Доброго дня, шановні підписники нашого YouTube-каналу та глядачі цього відео. Ми продовжуємо курс відеолекцій «Інформаційні системи та бази даних» та продовжуємо, власне, концептуальний етап несхідного підходу, який ми розпочали на минулому циклі. Отже, в рамках концептуального проєктування ми з вами розглянули поняття предметної області, сутності, атрибутів, ключових атрибутів, зв'язків між атрибутами, і розглянули одну з класифікацій наших зв'язків – це класифікацію за множинністю. Нагадаю, що зв'язки за множинністю бувають трьох типів. Перший тип – це зв'язки один до багатьох. Один виробник виготовляє багато товарів, один товар виготовляється одним виробником. Зв'язок множинністю один до одного. Працівник керує не більш ніж одним складом керує рівно один працівник. Та зв'язки типу багато до багатьох. Один товар зберігається на багатьох складах, один склад на одному складі зберігається багато товарів. Проте це не єдиний вид класифікації зв'язків, який можна виділити. Інший вид класифікації – це класифікація зв'язків за ступенем. Що ж таке ступінь? Ступінь – це кількість сутностей, які входять в зв'язок. Ми до цього розглядали тільки бінарні зв'язки, тобто зв'язки ступені 2. Тому що кожен із зв'язків у нас враховував, залучав тільки дві сутності. В даному випадку це зв'язок виробник виготовляє товар. Виявляється, це не єдиний тип зв'язків за кількістю сутностей, які він залучає, і є й інші. Розглянемо ось такий приклад. Нехай нам потрібно зберегти інформацію, який товар, на який склад, з якого складу, в який супермаркет було привезено. Допустимо, в нас немає можливості працювати з зв'язками якихось інших ступенів, у нас є тільки бінарні зв'язки, і до чого призводить наша ситуація. Нехай ми зберегли нашу інформацію за допомогою трьох бінарних зв'язків. Зв'язку між товаром і складом, товар привезено зі складу, зі складу привезено товар на супермаркет і товар привезено в супермаркет. Ми бачимо, що кожен із цих трьох зв'язків насправді буде у нас неповним. Чому? Зв'язок товар привезено в супермаркет не показує, з якого саме складу було привезено цей товар. Зв'язок товар привезено зі складу не показує, в який саме супермаркет. Зв'язок було здійснено доставку зі складу в супермаркет, не каже нам про те, який саме товар було доставлено в цей супермаркет з цього складу. Саме тому ми бачимо, що в даному випадку нам потрібно скористатися саме зв'язком з трьома сутностями одночасно. Такий зв'язок у нас буде називатися тернар. Він залучає одразу три сутності – товар, склад та супермаркет. Відповідно, на YAR-діаграмі це позначатиметься тим самим ромбом з змістом зв'язку і з'єднаним уже тепер з трьома сутностями. Для тернарних зв'язків також властиве поняття множинності. В даному випадку множинність вона задається через, власне, три сутності наступним чином. Ми беремо дві сутності, якісь, наприклад, сутність товар та склад, і задаємо питання. Один товар з одного складу, скільки супермаркетів може бути привезено? Природньо, що багато. Один товар в один супермаркет зі скількох складів може бути привезено? Природньо, що з багатьох. І з одного складу в один супермаркет скільки товарів може бути привезено? Природньо, що багато. Отже, ми кажемо, що множинність такого зв'язку багато до багатьох до багатьох. Слід зазначити, що більшість зв'язків тернарних, вони, власне, мають таку множинність. Якщо є зв'язки ступеня 3, є зв'язки ступеня 2, то, мабуть, є зв'язки ступеня 1. Дійсно, працівник керує працівником, це зв'язок, який ми вказували, як приклад зв'язків в попередньому занятті. Він пов'язує сутність працівник саму з собою. Такий зв'язок називається унарним або рекурсивним. Слід зазначити, що в
В даному випадку ми можемо також говорити про множинність цього зв'язка. Цей зв'язок буде мати дещо незвичну множинність один до багатьох. Чому? Тому що один працівник може керувати багатьма працівниками, але одним працівником може керувати тільки один працівник, якщо ми дивимося звичайну ієрархічну структуру. Тому, оскільки у нас тут є певні дві окремі ролі для двох різних працівників, які тут поєднуються, зазвичай вказують ці ролі в вигляді підписів над відповідними лініями ось цього от унарного рекурсивного зв'язка. В даному випадку у нас є дві ролі. Є роль начальник, є роль підлеглий. З цієї точки зору множинність визначається доволі просто, як для бінарного зв'язка. Ми уявляємо, що у нас є сутність підлеглий, є сутність начальник, і формуємо запитання так, ніби у нас бінарний зв'язок між цими двома сутностями. Одному начальнику відповідає багато підлеглих, одному підлеглому відповідає тільки один начальник. Зв'язок один до багатьох. Також унарні зв'язки можуть бути і множинності один до одного. Наприклад, ми бачимо ось зв'язок між чоловіком та дружиною. Знову ж таки бачимо, що у нас є дві ролі. Це зв'язок, який має зміст шлюб, тобто чоловік одружений на дружині. Чоловік може бути одружений тільки на одній дружині, одна дружина може бути одружена на одному чоловіку. Тому, власне, зв'язок один до одного. Окремий тип зв'язків, який слід розглянути, це у нас вже інша класифікація, це зв'язки, які представляють якусь ієрархію об'єктів. Наприклад, в даному випадку у нас є загальна множина об'єктів приміщення, і в нас є три типи приміщень, які, власне, у нас є склади, супермаркети та офіси. Яким чином ми можемо зберегти цю організаційну структуру в рамках нашої бази даних? Ми можемо побачити, що для кожної з цих множин властиві певні зв'язки і властиві певні характеристики. Наприклад, для всіх приміщень властиві назва та адреса, ми це можемо бачити. Для всіх приміщень властиві зв'язки працівник керує приміщенням, працівник працює на приміщенні на певній посаді. Для складів додатково наявні зв'язки, товар зберігається на складі, товар привезено зі складу в супермаркет. Для супермаркета додатковий зв'язок, товар привезено зі складу в супермаркет. Для офісу додаткова характеристика поверх. Це означає, що у нас повинні бути ці всі множини об'єктів, вони не є однотипними, тобто є всі, кожна сама по собі окремою сутністю. В зв'язку з цим ми можемо оновити наше визначення сутності як множини однотипних об'єктів і сказати, що це множина об'єктів, що мають однаковий набір атрибутів та однотипні зв'язки з іншими об'єктами. Відповідно, ці чотири сутності ми повинні виділити як окремі, і вони зрозумілим чином повинні бути пов'язані, оскільки у нас є певний концептуальний зв'язок, приміщення є складом, приміщення є супермаркетом, приміщення є офісом. Ось ці три зв'язки у нас, власне, і зображені на нашому слайді. Зазвичай такі зв'язки називаються зв'язками типу загальний відрізновид і позначають ось такими от трикутниками в напрямку від більш конкретної множини об'єктів до більш загальної. Наприклад, склад є більш конкретною множиною об'єктів, а приміщення більш загальною, то кожен склад є приміщенням. І кажуть, що зв'язок має зміст склад, є приміщення. Тобто від множина або власне різновид є загальним видом. Можна помітити, що кожен з цих зв'язків насправді буде мати множинність один до одного. Так, з кількома приміщеннями може бути один склад. Тільки рівно одним приміщенням він є. Одне приміщення може бути з кількома складами. Не більш, ніж одним. Може бути або взагалі не складом, або тільки одним складом. Аналогічним чином для довільного зв'язка подібного типу. Це все, що стосується концептуального проєктування. Для закріплення матеріалу рекомендую пройти тест, посилання на який вказано в описі до даного відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо вивчати інформаційні технології разом.